Того часу Ісус пішов до свого рідного краю, а за ним ішли слідом його учні. А коли настала субота, він почав навчати в синагозі. І багато з тих, хто слухав, дивувався, кажучи, звідки в нього це? І що за мудрість дана йому? І що за чудеса творяться його руками? Хіба він не тесля, не син Марії, та не брат Якова, Йосії, Юди і Симона? Хіба не його сестри тут з нами? І вони спокушувалися через нього. А Ісус їм у відповідь сказав, що пророк буває без пошани лише у своєму рідному краї, серед своїх рідних і у своєму домі. І не міг він там жодного чуда зробити, тільки оздоровив декількох недужих, поклавши на них руки, і дивувався їхньому невірству. Тож обходив довколишні села, навчаючи. Це є Слово Господнє. Хай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Прилюбі в Христі, наші сестрички, монахині, шановні, кохані жодіти. День Святої Агати. День, який можемо називати добрим днем, тому що ім'я Агата означає добра. І хочемо подивитися, в чому це добро так насправді полягає. В нашому житті, що є так насправді добром. В Євангелії читаємо в 6 розділі святого Марка сьогодні, що Ісус хотів дуже багато добра зробити. І те, що Він був на своїй рідній землі, те, що Він був серед своїх людей, знайомих, друзів, сусідів, приятелів, здавалось би, по-людськи, що це є найкраща, не тільки добре, найкраща ситуація, де можуть його з любов'ю, з повагою, з пошаною, з вдячністю прийняти, з такою довірою. А оказується, що сам Бог був здивований їхнім невірством. Якщо ми собі задамо питання, чим ми можемо Бога здивувати, то, напевно, не молитвою, не постом, не добрими вчинками, а просто невірством. Якщо людина невіруюча, це людина, яка дивує Бога. Як можна не вірити, наприклад, в джерело, якщо п'ємо воду з криниці? Як можна не вірити в повітря, якщо ми не задихаємось і дихаємо? Як можна не вірити в подателя життя, якщо ми живемо на цьому світі, один одного бачимо? Як можна не вірити, як одного разу в своїй книжці написав польський поет ксьонц Ян Твардовський, щоб бути невіруючим, треба так багато не вірити. І там, так по-дитячому, бо це книжка для дітей, така книжечка, колись я ще читав в дитинстві, патики і патички, це так, як ми сказали, дрова і дровішки, чи там ще по якомусь, знаю, патики і тріски, чи щось там. Так, і в цій книжці «Патики і патички» він, власне, пише, щоб не вірити, потрібно справді не вірити, що нема добра, що квіточка не буде в небі, яка всохла,
що хмаринка, яка десь прийшла над нашим селом, не появиться в небі, коли ми будемо. І там, очевидно, так по-дитячому пише, що ці пташки, які ми бачимо, рибки, чи це в селі, він це описував, чи худоба, навіть корову, яку пасемо, якщо ми не побачимо їх в небі, то ми є невіруючі. Так? Тобто все створіння буде колись славити Бога. Як це буде, побачимо. Так? Трудно, щоб ми зараз сказали, що всі муравлі, пташки мають бути святими, канонізованими і так далі. Не про це йдеться. Але, щоб не вірити, потрібно дуже настаратись. Потрібно, наприклад, дивитись в календар. Якщо сьогодні 5 лютого, то треба дуже настаратись, щоб сказати, що це інший день. Це скільки треба нелогічності, скільки впертості, скільки треба обману, брехні, щоб бути невіруючим. На чому полягає це добро? Ми сьогодні теж чули в читанні, як нам сестричка читала, це було Самуїла, друга книга, 24 розділ. Ми кажемо, що Давид є добрим царем. Ну, але чому сьогодні ми слухаємо, що приходить до нього, так треба сказати, прямо приходить Бог і каже, вибирай, є три кари. Що ти вибереш? За що кара? За добро? Ми знаємо, який гріх вчинив Давид. Ми знаємо, що ще інші гріхи були, які слідують за одним, потім другим, наступним гріхом. Невірство Богові, навіть поклоніння Божкам. І коли йому кажуть, щоб тобі було добре, це так перефразуємо зараз, вибери, яку кару хочеш. Не сказано, що вибери або прощення і без кари обійтись, або покарання. Немає іншого вибору. Є три пункти, і кожен з них – це кара. І все одно він дуже мудро це каже. Краще впасти в руки Бога справедливого. І це означає, що ліпше, дуже добре, потрапити в милосердя Боже. Господь, який бачить неміч людську, вміє пробачити. І це є добро. І тому сьогодні не є помилково, що в день Святої Агати ми про це добро Боже читаємо в літургії Слова Божого. В кінці Євангелія трошки так некомфортно закінчується для нас і так неоптимістично. І не міг він зробити жодного чуда. Але далі є кома, написано, тільки оздоровив декількох недужих. А якщо до цих декількох ми потрапимо? Якщо б навіть було написано, що одну людину оздоровив, і це будемо ми. Яке це велике щастя, який це вибір, яка це велика нагорода. Хоча дивувався їхньому невірству. Мусив піти. І через це недовірство людей інші люди почули про Царство Боже. Тож обходив довколишні села, навчаючи. І там люди приймали Ісуса. Ми не знаємо, чому сьогодні відмовились, наприклад, вибраний народ від Ісуса як Месії. Може теж для того, щоб нас зевангелізувати, щоб апостоли пішли, особливо святий Павел, пішов до язичників, до поган, щоб ця віра аж звітам з Ізраїля могла прийти до нашої країни, до нашого покоління. Ми можемо так казати, що там не раз люди кажуть, ну і це в цьому рація теж трошки є, бо з певною культурою, історією, так ми кажемо, що католицька церква в селах називають люди польські костіл, руська церква, польські свята, руські свята, що віру нам священники і монахині з Польщі теж принесли. Очевидно, не було ні підручників, ні молитовників, нічого. І ми десь були здатні на це, щоб, чи, скажімо, з Балканів Кирило і Мефодій, чи пізніше Прибалтика, Літва і Латвія, звідки приїжджали перші священники, взагалі і сестри. Пізніше з Польщі, вже після Горбачова. Але ця віра пішла аж з Ізраїля. Стільки століть. Ми сьогодні кажемо, добре нам, так як Петро апостол скаже на горі Переображення, добре нам тут бути.
Очевидно, жалко, що хтось не прийняв Ісуса, що хтось відмовився, що Ісус мусив через апостолів, через вчення церкви аж сюди прийти. Але для нас це є добром. А ми тепер, щоб бути добрими, щоб бути культурними, вдячними, маємо молитися за цих людей, від яких мусив піти Ісус. Щоб вони тепер були нами зевангелізовані, щоб вони були тепер віруючи, щоб приймали Бога, щоб теж для них випросити спасіння. І це добро полягає в нашому християнському житті, особливо тут слов'янському, на тому, щоб ми віддячились тим самим Ісусом, щоб, молячись за них, проповідували їм Христа і щоб випросили це спасіння, яке для них буде добром вже не тільки на цьому землі, але також і в вічності. Амен.